В Мелітопольському районі епідемії захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції немає, а випадки грипу взагалі не зафіксовані. Навчальні заклади працюють у штатному режимі. Про це повідомила завідуюча інфекційним відділенням Мелітопольської центральної районної лікарні Тетяна Дубровська. На сьогоднішній день порог захворюваності ми не перевищаємо по порівнянню з минулим роком і по порівнянню з сумарним за 5 років. Значит, у нас сейчас порог заболеваемости ниже на 11%, чем, скажем, даже в прошлом году. Если порог заболеваемости 760 случаев на 100 тысяч населения, мы сейчас имеем около 690 на 100 тысяч населения. Цього року на території району прогнозується циркуляція трьох видів грипу. На жаль, наразі поки що вакцини від них у продажу немає. Два штама вірус грипа А. Это вирус H1N1 прошлого года, затем к нему присоединился вирус типа H3N2, который также регистрировался у нас на Украине, и вирус типа B. Значит, все эти три типа вируса были включены в вакцину, которую мы ожидали и которые должны были прививать наших медицинских работников, но, к сожалению, пока у нас в Мелітопольському районі і в місті Мелітополі вакцини проти грипу немає на сьогоднішній день. Лікарі нагадують основні ознаки грипу та радять, як уникнути зараження цим вірусом. Грип – це вірусна інфекція, остра вірусна інфекція, яка може протікати як в легкій степені, середньо-тяжелій, тяжелій, сопровождається повищенням температури тіла, общотоксичними проявленнями, головна боль, слабость, недомагання. А затем на второй план выступают катаральные явления, першение в горле, боль за грудиной, кашель. Но прежде всего надо повышать защитные силы организма. Это раз. Значит, обязательно промывание носовых ходов солевыми растворами, так как когда имеется слизь в носоглотке, значит, там вырабатывается местный иммунитет, и надо его поддерживать. Поэтому слизистые не должны пересыхать, их постоянно надо увлажнять. В квартирах надо проводить влажную уборку, для того, чтобы увлажнять воздух надо, чтобы температура не была перегревания, температура должна оптимальная 20-21 градус. До категорії громадян, які найбільше схильні підхопити вірус грипу, відносяться люди старші 60 років, діти раннього віку. Люди, які хворіють, мають порушення в ендокринній системі та страждають від імунодефіциту. У будь-якому разі при ознаках недуги спеціалісти радять звертатися до медустанов. Когда должны обращаться к врачу? Врачу надо обращаться обязательно, когда температура тела больше 4 дней держится у больных, когда на 7-й день от начала заболевания вновь повышается температура, когда у больного вроде бы после улучшения состояния наступает ухудшение состояния, когда частый приступообразный кашель, мучительный кашель. Також лікарі нагадують, що при грипі категорично заборонено приймати антибіотики. Антибіотики не можна. Ніщо не вбиває вірус грипу. Противовірусні препарати, вони не вбивають вірус. Вони прекращають його розмноження, замедляють його розмноження. Тому вбити вірус – це значить вбити клітку, де вона розмножається. Противовірусні препарати – є препарат азельтамівір або таміфлю – це один і той же препарат, який також замедляє размножение вируса. Это единственный препарат, который применяется. Дело в том, что антибиотики, они также могут способствовать развитию различных осложнений, потому что антибиотик не нужен при гриппе. Тетяна Дубровська запевнила, що центральна районна лікарня повністю забезпечена препаратами для лікування грипу та його ускладнень. Медикаменти закуплені за рахунок районного бюджету. Традиційно сплеск зараження вірусом у нашому регіоні спостерігається у лютому.